серце в зеніті, двигуни ревуть, а їм хоч би що. Суперменів серед механізаторів приватного акціонерного товариства НВФ «Урожай» визначають у справжніх перегонах. «Тракторфест» збирає спритних та впевнених у власних силах ось вже вдруге. Крім драйву, переможці отримують ще й цінні подарунки. Напередодні жнив це надихає. Як і торік, «Тракторфест» проходив у Яблунівці, Корсунь Шевченківського району. Тільки цього разу головними призами були мотоцикли, а ще змагались, як зазвичай, за телевізори та морозильні камери. Якщо порівняти минулий рік і теперішній, то пройшлий рік це було начало. Сьогодні це вже традиція. Сьогодні ми набагато чисельніше участвують у тракторфесті, набагато більше механізаторів присутніх. Всі переживають, всі боліють за свою команду. Я думаю, що ця традиція збережеться і надалі буде ще покращуватись. Особливої підготовки перегони не вимагають. Головне – скористатися набутими знаннями та навичками. А саме – швидко і вірно відповідати на усному екзамені ще й з почуттям гумору. Потім потрібно пройти маршрут, не збиваючи фішок та виконуючи черговий трюк. І нарешті, коли трактор на вихідній позиції, мати терпіння дочекатися результатів колег та висновків журі. Тут присутні кращі механізатори, які участвують кращі, а присутні практично всі. Ми накриваємо столи, ми накриваємо, купляємо призи. Я хотів би, щоб ця традиція збереглася і кращі механізатори були відзначені достойно за свою працю. Ті призи, які ми купляємо для розіграшу, це така невеличка часточка за їхню працю, за те, що ми маємо такий великий і достойний врожай. Олександр Вертеба – переможець минулорічного тракторфесту. Тоді він узяв один із головних призів – мотоблок. Досить потрібно, як виявилося, річ у господарстві. Змагався і цього року. Не завадить іще один цінний подарунок, вважає механізатор. На ставок їздили. Картошку копали. Всі звичайні роботи робили. У нас все є, аби здоров'я було. А призи – це виграємо, щось та виграємо. Ігор Котляр та Віталій Чопилко – механізатори з досвідом, але на перегонах вперше. Емоції діляться враженнями через край. Головне – дочекатись результатів. Їхав перший раз, пробував. Получилось вроді. На перший раз, я думаю, непогано. У будь-яких перегонах, тракторних зокрема, азарт приходить у процесі боротьби за перемогу. Володимир Дяченко, наприклад, каже, що не проти перекваліфікуватися і в гонщика. Тебе почаще, кожен день. Обережно з мріями, чоловіче, вони часто збуваються. Хто ж урожай тоді збиратиме? Втім, за це можна не хвилюватись, якщо в полі Микола Жилка. Молодий та зухвалий, тільки в урожаї четвертий рік. Професію обрав, наслідуючи батька. І на перегонах дистанцію здолав швидше від суперника. Батько тракторист, сам пішов трактористом. Поки чоловіки займались своїми справами, жінки на тракторфесті не сумували. Одні чесно вболівали за свої команди, не шкодуючи горла та долонь. Інші куховарили. І не просто так, а готували розмаїття страв із курки. Дякуючи нашій рябі, продукції вистачало вдосталь. Плюс професіоналізм та винахідливість кухарів та безмежна фантазія і творчий підхід до презентації столів достатку. Тут уміли готувати, уміли й подавати. Журі можна було тільки поспівчувати. Скільки смакоти! І вибрати щось одне – оце випробування шлунку. Це курочка з ананасами, крильцями, гриль і фаршировані стегенця. Так, і гусь снятинський поканінський. Щоб усе це приготувати, а також зробити заготовки під барбекю та шашлик, Валентині Дудник довелося прокинутись не рано, не пізно. Це наша робота. Ми будемо працювати і працювати. Недарма кажуть, що наші жінки коня на ходу зупинять. А ще як співають! Зовсім не скажеш, що пані Валентина майже не спала. Збере тракторфест зорі в вогні, про героїв труда линуть пісні. Слався земля, урожайная, працею славиться наша земля. Потішили жінки і сукнями в стилі ряби, і здібностями рифмувати. Ти команда, просто клас, преенергія від нас. Хоч ти лусни, хоч ти трісни, ми завжди на першому місці. Нашій команді супер курчата, лагодні всі, хлопці, дівчата. Кращими будем, перемогу здобудемо.
всіх, хто поможе, нікого не забудемо. Розважались на тракторфесті різними способами. Влаштовували курячі перегони, бої водою та яйцями. Чоловіки мірялися силою. Зрештою, про переможців, призи та подарунки. Їх було чимало. Кращим кухарям – гроші. Великі гроші. Кращим механізаторам – подарунки. Дорогі подарунки. Зокрема, на мотоциклах додому поїхали володарі трьох перших місць. Оператор навантажувача GCB Сергій Гаркуша із машино-тракторної філії. Водій трактора МТЗ Олександр Тимошенко із Лисянської філії. Та водій «Фендо» Володимир Демченко із філії «Батьківщина Шевченка». У тебе є можливість взяти мотоцикл, морозильну камеру і телевізор. Просимо тебе, Сережа, зараз визначатися. Я вибираю середній мотопед. Мені так припало, що я виборов перше місце. Був цей рік найкращий. Попався мені скутер, найголовніший подарунок, думаю, цього розіграшу. Я дуже довольний цим святом і бажаю всім всього самого найкращого. А ще Сергій зізнався, що керувати навантажувачем GCB не так вже й важко. Управління цього погрузчика дуже легке, і якщо трохи варе голова, то можна робити різні маневри і все, що побажає душа. Серед керманичів МТЗ доля посміхнулася Олександру. Та він знає, що на його місці міг бути кожен. Перше місце серед механізаторів МТЗ посіла Лисянська філія Олександр Тимошенко. Та Лисянська філія, Саша. Ми вручаємо тобі дарунки від наших друзів і просимо тебе зараз взяти диплом в ручки, подивитися на ту камеру і сказати: сьогодні я обираю для себе приз мотоцикл. В нас працюють в основному добрі спеціалісти, які знаються на своїй справі. А щодо призначення призу, проблем, каже, не буде. Їздити на роботу, не велосипедом, а мотоциклом. Бажання з можливостями найбільше співпали у Володимира. Цього разу був саме його щасливий день. Хай буде мотоцикл синій. А хай буде мотоцикл синього кольору! Я бачив ті мотоцикли, а в мене три сини. І хотів, щоб старшому він дістався всього-навсього. От, як то. Можливості трапилися із бажанням всього-навсього. Співпало. Да. Тим більше, що син сьогодні закінчив школу на добре. Ну, не закінчив, 8 клас він закінчив зі знакою добре. Так що це йому буде подарунок. І тепер скажіть, що мрії не збуваються. Головне, щоб наміри були щирі, і тоді все вийде. Як це одного разу і трапилось з організатором тракторфесту та керівником урожаю Олегом Васецьким. Сердечки догори! Урожай, ви знаєте, що ви найкращі? Найкращі! Що це за розваги, запитаєте ви? Перегони? Майстер-класи? Та це ж фестиваль! Тракторний! Такий торік провели на відомому черкаському підприємстві «Урожай». Сьогодні «Урожай» шукає трактористів. Молодих, завзятих, відповідальних. Хочеш опинитися серед них? Не зволікай! Вчися та поспішай на практику саме сюди. Вже маєш диплом? Випробуй свої сили з лідером. В «Урожай» на тебе чекає висока зарплата щомісяця, 13-та щороку. Премії за досягнення, відпочинок за кордоном та санаторне лікування, корпоративні свята, можливість отримати безвідсотковий кредит, матеріальну допомогу. Мрієш про таку роботу? Хочеш працювати і жити біля землі? Не вагайся! Обирай професію тракториста. Приєднайся до команди професіоналів. 7 років поспіль серед найсумлінніших трактористів та водіїв розігрують новий автомобіль. Поспішай! Наступним щасливчиком можеш стати ти!